Херсонщина у нас далі йде. І давайте подивимося так от з одного з відео. Розпочнемо, як один товстенький дрон прекрасно відпрацював по окупантам на лівобережжі Херсонщини. Це відпрацювала 38-ма бригада морської піхоти. І відео, знаєте, з опери, що скрізь можна дістати, головне, щоб дало відпрацювала аеророзвідка. Тут все було спрацьовано синхронно, тут все було спрацьовано ідеально. Було вираховано, де переховуються окупанти, і відповідно потім туди прилітає прекрасний подарунок. Це все на Херсонщині, нагадаю, відбувається. І це розноситься просто банально в хлам. Будинок складається як картковий, і всі, хто там всередині знаходились, відповідно, вже навряд чи звідти видать. Маємо ще один із скрінів від телеграм-каналу «Говорить снайпер». Він нам вказує на те, що майже 30-кілометрова зона лівого берега Херсонщини зараз вигоріла внаслідок бойових дій разом із окупантами та їх позиціями. Ну і можемо побачити, як насправді горить лівий берег Херсонщини. Відновити, висадити дерева з часом ми, я впевнений, зможемо. Ну, але давайте просто поглянемо по факту, як виглядає наразі лівобережжя, де насправді було дуже багато позицій окупантів. І зараз там горить не тільки трава, а й ліс. Там просто пекло в прямому і переносному сенсі цього слова. Ну і відповідно з цим пеклом окупантам довелось відходити. Тобто там нікого зараз і близько немає. Ну, ось так виглядає наступна ситуація на лівобережжі Херсонщини. Ну і після того, як був масований обстріл міст України, Києва в тому числі, і Дніпра, от про те, що ми говорили на початку передачі, прийшла невеличка відплата, поки що невеличка. Ну і за Поребриком також добряче палало. Наприклад, у Волгоградській області внаслідок атаки ПЛА горить нафтобаза в Калач-на-Дону та підстанція у місті Фролово. У самому ж Волгограді також було доволі гучно і доволі яскраво все палало. От якраз на ваших екранах нафтобаза в Калач-на-Дону. Приліт виявився дуже вдалим, і якщо їхні ППО, як завжди, все збило, і там просто уламками це все пошкоджено, ну, є відеодокази того, як просто літак, ну, БПЛА літакового типу, абсолютно цілий, абсолютно чітко летить за заданою траєкторією, приземляється туди, куди йому потрібно. Так це от у Волгоградській області. Щодо Ростовської, то там БПЛА Сил оборони вразили величезну підстанцію Ростовська на 500 кВт. Тут якраз вона знаходиться в Юдіно, недалеко від Ростова відносно. Також в Ростовській області добряче прилетіло по цій підстанції, і знову ж таки ППО, як вони говорять, побороли всі ці цілі, і просто декілька уламків впали, і відповідно відбулася пожежа. Ну і, власне, в самому Белгороді внаслідок нічного ракетного обстрілу пошкодження отримав завод «Енергомаш». За деякими даними, пошкодження значні та просто не відображається повністю на відео та на фото, які з'явились в мережі інтернет. Насправді кажуть, що там прилетіло дуже і дуже добряче по цьому заводу. Ну і все, що має військову якусь цінність для окупантів, звичайно, підлягає знищенню, і ми в цьому переконані на всі 100%.